Останній день січня в педагогічних колективах Чернігова породив шквал емоцій. Освітян поставили перед фактом, що з нового року вони втрачають до 20% надбавок за престижність праці. 31 січня нас повідомили, що з 1 січня з нас знімають цю надбавку. Так, і згідно цього ми зараз не отримали зарплатні, тому що її перераховують. Ця доплата була введена ще у 2013-му. На сьогодні ж наказом управління освіти Чернігова її прибрали. Педагоги цей наказ підписували, тепер бояться, що їхні автографи розцінять як добровільну відмову від доплат. Формулювання того наказу була ознайомлена. Тобто, коли ми підписувались тільки з тим, що ми ознайомлені з цим наказом, а не з тим, що ми згодні. Місцеві ж владці в цій ситуації кивають на центральну владу, буцімто вони стали заручниками недофінансування освіти. Це повинен бути наказ управління освіти. Виникла така ситуація, що ми отримали недостатню кількість субвенцій. Нам не вистачає, наприклад, в міському бюджеті 66 мільйонів, щоб вони могли отримувати, як і раніше. Це називається за престижність професії. Депутати ж Верховної Ради вказують на неякісний бюджет держави. Міста позбавляються найголовнішого – це грошей на охорону здоров'я і грошей на освіту. Фінансувати з Чернігівського місцевого бюджету наша влада не поспішає, натякаючи на брак ресурсу. Ми можемо фінансувати тільки виходячи з того, який фінансовий ресурс ми маємо. Ну, якщо б їх могло взяти з іншого джерела, їх потрібно було закладати туди. Коментар у керівника освіти міста взяти не вдалося. Василь Білогура у відрядженні. Але в той час, коли вчителі міста втрачають кровно зароблені, в кабінеті головного педагога повним ходом іде ремонт. Педагоги ж ображаються не тільки на фінансові урізання, а й на ставлення до них влади. Зрозумієте, що справа не в грошах. І в грошах також, але не в грошах. Справа в тому цинізмі, з яким з нами поводиться зараз влада. Тобто влада зараз чинить, як оцей місцевий князьок цієї вотчині зі своїми холопами. Поки що опору в боротьбі за свої права вчителів бачають у профспілках, але в разі, якщо останні не спрацюють, обіцяють вдатися до власної самоорганізації. Ми письмово звертаємося до профсоюзів з проханням, щоб нам пояснили їхні дії, як вони реагували на цю ситуацію. Тому що вони створені для того, щоб захищати наші права. Якщо профсоюзи скажуть, що ви нічого не зміните, або якщо вони скажуть, ми діяли і нічого не змогли діяти, наступним кроком ми виходимо з цих профсоюзів. Профспілка визначила, які вже дії для захисту прав своїх членів в цій ситуації? Так. Так, ми визначились. Я зараз нічого не буду казати. Ми визначились, ми з понеділка зустрічаємося з Білогорою, з начальником управління. Вже у нас є домовини. Ситуація з відміною надбавок, що зачепила не тільки Чернігів, має вирішитись протягом найближчих тижнів. Тоді стане відомо, чи проковтнуть наші педагоги урізання власного бюджету, чи спробують поборотись за власні права.